Aia v-ați batere, doamne? Він вам дякує, бо ви йому світите, посвідчуєте, як їсти. Тримає лапками, як людина. Так, коли посумемо, тут відносяться і так в парку, люди відносяться досить добре, дають йому хліб, і вони не бояться людей. Та саме вони це, якщо не такі, як, якщо кілька разів підходить, якщо жити тут можна по вас, і не буде. It's only in the last maybe